Дивись далі у програмі «Женсовет». І на халєру їй потрібен чоловік, який працює на СТО. Чи готова Діана полюбити механіка так, як любила багатія? І просто зараз. Чи зважиться героїня на кардинальні зміни зовнішнього вигляду? Ми любі, сьогодні ми зустрічаємося із Діаною. До речі, це моя улюблена героїня. Я буду змінювати кардинально її життя. І вона дізнається багато цікавого про свого бойфренда. Люба моя, ну ти просто... Я просто на стресі, знаєш, бо я чекаю тебе вже півтори години. Ну, мало того, ладно, я тебе чекаю, але тебе чекає найкрутіший стиліст тут дуже довго. І взагалі в тебе дуже класний образ. Ти крута, я бачу, що ти зібралася у концерт-хол о 10-й ранку, але зараз вже пів на 12-ту. Але все ж таки, це ранок, і ми сьогодні будемо повністю тебе змінювати, так? Так. Да. До речі, наша героїня з'явилася у кадрі, як ми всі бачили, просто у такому фешенебельному редкарпет, доріжка червона, вечірня сукня. Це просто жахливо. Здравствуйте. Юрій Царьов, стиліст-перукар. Серед його клієнток Анні Лорак, Світлана Лобода та інші знаменитості. Офіційний стиліст конкурсу «Міс Україна Всесвіт». Здравствуйте. Доброе утро. Я тебе знайомлю. За красоту нас приїли. Юрій Царьов, ти автограф будеш брати пізніше. Бо ми вже запізнилися, я тебе лишаю на професіонала. Гадаю, що все у вас вийде, ну і не буду вам заважати, так? Надіюсь. Дякую велике. Все, я пішла. Це у нас десь півтора часа роботи. Полтора часа приятного времяпрепровождения. Прекрасно. Хорошо? Отлично. Спасибо вам. Такие дети выглядят гораздо ярче, чем должны, более часто, нежели когда девушка выглядит слишком скромно. Интересно с ней поработать, когда нужно не преображать, а наоборот слегка поумерить пыл по желанию быть красивой. Коли дівушка блонда в очікуванні грандіозних змін наших героїнь, то з'являється моя качечка, яка мене телепортує у Фейсбук. Ну а тепер ми приступимо к чому? Тому що я обіцяв, ми будемо робити стрижку. Може, не треба стрижся, може, як-то... Я прошу вас. А як довго? Може, не треба. Я вибачаюся, просто... Мене стриж хотять. Я вже так зрозуміла. Так, я вже зрозуміла, що в нас починається істерика, і я хочу тебе заспокоїти. Я гадаю, що цьому стилісту ти маєш довірити повністю свою зовнішність. Ну то куди? Ну що ми збираємося робити? У монастирі, що ли, зібралися з цими волосами? Ми зараз працюємо над стилем, а не над длиною волос. Ми релаксували волоси, мили-мили, вас розслабляли. Тому, чтобы вы просто закрыли глаза и открыли в конце, когда мы вас сделаем другой. Ну, ты заспокоилась, все добре, так? Я можу тебе залишати, так? Да. Ну все, круто. Если я буду кричать, я тут. Коли дівчинка блонда нудьгує, вона завжди в соцмережах. Наприклад, зараз я себе фотографую фу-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 
О, Боже, я просто, в мене немає слів. Сьогодні вона виглядала молодшою, гарнішою. Це класно, вона просто сяє персичком.